Традиційно у програмі «Позиція» у четвер обговорюємо справи у волинських громадах. Сьогодні буде йти мова про Іваничівську. Що виконали, а що заплановано? Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Не перемикайтесь, буде цікаво. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Лідія Томашевська, голова Іваничівської громади. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю. Та Мар'яна Конончук, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго вечора. Доброго вечора, дорогі глядачі. Також хочу звернутися і до вас, наші телеглядачі, адже і ви можете доєднатися сьогодні до нашого ефіру, зателефонувавши за номером телефону 0800 40 00 12 та поставивши своє запитання. Також можете залишати коментарі під трансляцією у Фейсбуці та Ютубі, я їх обов'язково озвучу. Але перш ніж почати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку. Іваничівська селищна громада розташована у Володимир-Волинському районі. Утворена на базі колишнього райцентру. Складається з одного селища та восьми сіл. Мишів, Соснина, Долинка, Романівка, Деревині, Іванівка, Лугове, Менчичі. Населення 9900 жителів. Площа 99 кілометрів квадратних. Основу господарського комплексу складають промисловість, сільськогосподарське виробництво, капітальне будівництво, зовнішній транспорт, склади та бази. Малі підприємства створені також у деревообробній і будівельній галузях. Понад 300 жителів займаються підприємницькою діяльністю. Адміністративний центр громади – селище Іваничі. Розвиває відносини з гміною Конськоволя, Люблінського воєводства Республіки Польща та містом Ерцгаузен Федеративної Республіки Німеччина. Минулого тижня ми в програмі говорили з заступником керівника Лукачинської громади. Сьогодні перше, що він озвучив в нашому обговоренні, що складно бути колишнім районним центром, нині адміністративним центром громади, через те, що дуже багато зобов'язань. Хочу запитати, як вам у такому статусі, пані Лідія? Спасибі. Справа в тому, що саме якраз громада Іваничівська створилася ж не перший рік. Ми вже фактично в такому статусі працюємо тривалий час. І сама структура Іваничівського району, практично найбільші видатки завжди кудись спрямовувалися, в центр. Тобто ми як такої різниці не відчули, і труднощів складних, як кажуть, ми теж не відчули. Я скажу чого, тому що працюючи головою адміністрації, мені довелося попередньо опікуватися саме закладами районного рівня. І на сьогоднішній день приєднання їх до громади, звичайно, було тривожно, чи ми достатньо нам буде кошти їх утримати. Але завдяки депутатам, я вам скажу, їм дуже дійсно вдячна, що вони оперативно прислухалися до моєї пропозиції. І ми створили зразу структуру, яка оперативно взяла на себе управлінські функції. Це ми зробили юридичні особи. Це відділ освіти, молоді, спорту, культури. І ми зробили відділ соціального захисту, охорони здоров'я. Тобто чітко вже функції визначені цих структур, які мають певні положення, вони активно включилися в процес взяття тих структур, які були в районі комунальної власності, для того, щоб забезпечити тендера, забезпечити утримання самих установ, забезпечити кадрове забезпечення зробити. Так що я не думаю, що ми це відчули, для нас не було це складно, було тривожно. Але саме такі установи, які є бюджетоутворюючими у нас на території, вони війшли до нас і податки збільшилися, звичайно, значно. Я думаю, що структура працює, оперативно працює і ми ввійшли в опалювальний сезон, ми ввійшли сьогодні, і установи повністю, кажучи, забезпечили свою роботу. Ми готові до цього були. Просто знаю, що дуже багатьом от колишнім райцентрам нині все-таки складно. Пані Мар'яно, що про це скажете і, власне, через що можуть виникати ті складнощі? Я скажу, що якщо порівнювати різні громади на Волині, які змінили свій статус, будучи районними центрами, перейшли в статус адміністративних центрів територіальних громад, важко не є. Чому не є? Це залежить дуже багато від керівників цих громад.
Якраз так, на щастя, напевне, сталося, що всі 16 районних центрів, вони мали досить потужних керівників, які нормально пережили оцей період ліквідації попередніх районних центрів, можна сказати так, і перехід їхній в статус адміністративних центрів громад. Це склалося нормально. Але якщо порівнювати з іншими регіонами, іншими громадами в Україні, то є дуже суттєвий дисонанс. Тут дуже багато що залежить від кадрових рішень і від людей, які очолили громади, які очолили виконавчі комітети громад і які зуміли правильно побудувати структуру управління. Тому що від структури управління, про що говорила Лідія Михайлівна, залежить дуже багато. Від правильної структури, технічної структури управління, коли є чітке розмежування обов'язків між усіма структурними підрозділами у виконавчому органі. І коли ми говоримо про виконавчий орган Ради, не як про колегіальний орган, а як про виконавчий комітет, який виконує рішення Ради, який має статус юридичної особи і який має чітку визначену структуру і управлінські функції. Сьогодні я вже сказала, що будемо порівнювати з Лукачами, і от одразу, коли ви сказали, що не одразу створені громади у 2017 році, а Лукачі буквально от минулого року, тобто їм, можливо, складніше через те, що менший період вони працюють, але одразу хочу запитати про медицину, тому що от вони створені, і одразу до них прийшла їхня районна лікарня. І так само тільки цього року медична установа перейшла на баланс громади. Чому так довго, чому цей процес, можливо, затягнувся? Ну, бачите, медицина була все-таки в комунальній власності районі, і вже коли сама пройшла децентралізація на рівні саме ОТГ, на рівні району, коли створився Володимир-Волинський район, тоді затягнувся трошки процес, це місяць-два, тобто бюджетний рік, ми зайшли, ми фактично вже зареєструвалися, саме лікарня наша, вже, напевно, в квітні. Ну, на жаль, ми прийняли ці установи з боргами. Це десь в межах було 1 200 000, 1 400 000 заборгованості по самих енергоносіях. Це було нам трошки тривожно, але ми справилися з цим. Що стосується первинної ланки, я вам скажу, що трошки було нам складно. Володимир-Волинська районна рада спочатку передали нам центральну районну лікарню. Ну, на жаль, нам прийшлося навіть дійти до судових моментів, що стосується первинної ланки. Але на сьогоднішній день законодавство говорить одне, що такі установи можуть, значить, фінансуватися тільки на підставі міжмуніципальних угод саме між громадами. І не може, не вбачає закон сьогодні в цій структурі районну раду. І це трошки, напевно, стривожило все-таки Володимир-Волинську районну раду. Через то вони прийняли рішення. Ми вже після липня місяця, десь в серпні місяці, у вересні ми прийняли цю установу до себе, первинну ланку. Тобто до суду, до вже до безпосередньо судових засідань не дійшло? Не дійшло. Так, районна рада прийняла, це я вдячна голові Володимир-Волинської районної ради, що все-таки депутати підтримали його пропозицію, нам було передано первинну ланку. Я жовтня на сесії, я ще переб'ю, от це трапилося, коли офіційно передали, і вже є трошки часу, коли ви, напевно, оцінили і склад працівників, і персоналу, які там працюють, і послуги, які надають. Чи буде скорочення працівників? Я вам скажу, на сьогоднішній день не треба ніколи ставити питання зразу скорочення. Треба думати, як пацієнт має прийти в медичну установу, чи в первинну ланку, чи в охорону здоров'я, чи в саму центральну районну лікарню, колишню, теперішню багатопрофільну. Знаєте, ми можемо доскорочувати персонал до того, що коли прийде питання формування пакетів, ми не будемо мати фізичних осіб, лікарів, середнього медичного персоналу, молодшого медперсоналу, і ми не зможемо отримати ці пакети. Завдання, чого я дуже перехвилювалася, що ПМСД залишилося все-таки в Володимирі, тому що історично склалося так, що пацієнт звертається в ту лікувальню, той лікувальний заклад, який є на території колишнього району, тобто Іваничівська лікарня, і первинна ланка, вона не може працювати в складі іншої громади, розумієте, обслуговувати інших пацієнтів. Перше, це відстань, а от саме співпраця первинної ланки, вторинної ланки, оце саме важливе, не розірвати цей медичний простір, який працює на пацієнта. І я вам скажу, що завдяки цьому, що все-таки наша лікарня не скоротила максимально свої кадри, вони сьогодні мають можливість 10 пакетів. Вони на сьогоднішній день почали проплачувати навіть енергоносії, за що я вдячна керівнику. Вони сьогодні мають право працювати з ковідними пацієнтами. Вони сьогодні мають
91 точку під'єднання кисневе. Вони сьогодні мають можливість отримати за рахунок субвенційних коштів десь в межах 4,8 мільйона освоєння, це для формування, для встановлення генератора. Тобто лікарня, маючи гарну базу, сучасно збудовану, може надавати цю допомогу кваліфіковано і в правильних умовах. І це дає нам ПДФО, тому що люди отримують заробітну плату, тим більше підвищену заробітну плату. І зразу скажу, що 10 пакетів – це чимало, тому що тільки якщо говорити про обласний центр, я чула таку кількість. І ще от ви кажете про первинку і, в принципі, про співпрацю. Тут цікаво те, що в Іваничі в лікарню їдуть жителі і Павлівської громади, і Поромівської громади. Так. Чи спілкувалися ви вже про те, аби фінансувати, аби вони частково теж фінансували лікарню? Знаєте, ще до передачі у нас ми були головним розпорядником коштів на підставі між муніципальної такої угоди з 4 громадами. І ми це не відчули, коли ми перейшли вже. Вони до нас перейшли працювати. Мається на увазі, зареєструвалися в громаді. Це і лікувальний заклад один і другий. Чому? Тому що системна робота була проведена ще до передачі. Це самою районною адміністрацією і районною радою Володимиром Іваничівською. А тепер ми просто вже узаконили ці речі, ми вже маємо на рівні проведено через сесії міжмуніципальні угоди і завершення йде процесу. Щодо співфінансування, скажу так, треба дивитися не тільки на угоду, треба дивитися, чи має можливість ця громада проплачувати. Тобто роздрібнений Іваничівський район має плюси і має мінуси. Чому? Тому що ці громади не завжди мають дохідну частину. Вони прив'язані або до земельного податку від шахти, або до ПДФО від шахти, розумієте? І треба мати, ну ми розуміємося, ми часто зустрічаємося, проводимо спільні зустрічі і входимо до дводного положення. То будете брати гроші з тих громад чи по ситуації? Чи вже, може, знаєте якусь таку громаду, що, напевно, ні, бо їм ті гроші будуть потрібні? Дивіться, перше завдання сьогодні, коли нам віддали первинну допомогу на Іваничівську громаду, ми зразу зустрілися і прийняли рішення, що заробітну плату колишніх фельдшерів, які працювали на ФАПах, ми повністю будемо погашати. І так само енергоносії. Це суттєва підтримка для первинної ланки, і вона навіть дасть, напевне, можливість якогось часткового розвитку для цієї установи. Вже це питання вирішене. Тобто вже сьогодні йде фінансування, і ми практично таку угоду щоразу підписуємо, коли йде нас кожний раз, коли ми фінансуємо. Що стосується лікарні, тут треба працювати на пацієнта. Прийде пацієнт, НСЗУ віддасть кошти в максимальних розмірах. І я думаю, що навіть ця установа може спроможна буде частково проплачувати ці енергоносії. Але ФАПи, наскільки я почула, якщо ви готові платити зарплату фельдшерам і платити за енергоносії, то про закриття знову ж таки не йде. Про скорочення ФАПи. Стоїть питання в тому, що щоб отримати договір з НСЗУ, є певні вимоги щодо приміщень цих ФАПів. І коли ми порахували голови громад самі видатки, які йдуть на підготовку цих ФАПів, це в першу чергу доступність цих закладів, так? Це дуже великі кошти. Ми прийняли рішення, фактично всі фельдшера переведені на роботу в амбулаторії наказом керівника установи первинної ланки, і вони згідно графіку виїжджають на ФАПи, в приміщення ті, які вже в нас на балансі, і надають медичну допомогу жителям. Житель не відчув, як вони називаються. Основне, що ми фінансуємо заробітну плату, енергоносії, якщо вони в нас ще були до Нового року, після Нового року, вже чисто наші будуть енергоносії. І таким шляхом ми вирішили це питання. І ще я деталізую, бо ви кажете, що буде приїжджати. Тобто приїжджати в якийсь конкретний день, чи все-таки приїжджати щодня і працювати, як працював? В залежності від того, в якій громаді, яка кількість працює фельдшерів, розумієте? Тобто, якщо це 100%, то щодня людина може працювати на місці, виїжджаючи, надавати медичну допомогу. Хочу запитати вас, пані Мар'яну, от про цю співпрацю, щоб повернутися до неї. Міжмуніципальну співпрацю. Так, міжмуніципальну співпрацю через те, що знаємо дуже багато нюансів, пов'язаних з сусідніми громадами, де дійсно не можуть дійти консенсусу, десь там не погоджуються за щось платити, десь там не погоджуються платити. І ми вже знаємо, що є такі випадки, коли
дітей з музичної школи буває, кажуть, все з першого числа, ви вже не йдете, бо ви не з нашої громади. Але ми з вами колись розмовляли, що це цілком справедливо, що громада повинна за своїх дітей платити, якщо вона не має свого позашкільного закладу, наприклад, музичної школи. Але сьогодні хочу про інше вас про запитати. Медицину. Чи домовляються між собою громади, в принципі, яка нині ситуація з тим? Чи згодні вони співпрацювати? Історія дуже цікава, тому що в тих випадках, коли на Волині пішли громади на міжмуніципальну співпрацю, утримуючи охорону здоров'я, рік показав, майже рік такої роботи, що це не завжди ефективно. Чому не завжди ефективно? Тому що та основна установа, яка обслуговує окремі територіальні громади, вона не завжди правильно надає розрахунки і обґрунтування тих економічних витрат, які виставляються на покриття громадами, жителі яких отримали медичні послуги через міжмуніципальну співпрацю. Простіше кажучи, от, наприклад, є в нас громада А, яка має на балансі медичну установу, яка покриває послугами з охорони здоров'я в рамках пакетів НСЗУ, покриває потреби жителів сусідніх громад. Між ними укладені договори про міжмуніципальну співпрацю. Закінчується, завершується рік. І виставляються рахунки на окремі об'єднані, вірніше, на сьогоднішній день територіальні громади за ті послуги, які були надані жителям. В частині оплати утримання закладів охорони здоров'я. Йдеться про утримання закладів охорони здоров'я, тому що НСЗУ покриває заробітну плату лікарям в рамках оформлених пакетів, а от за утримання закладу охорони здоров'я оплачують безпосередньо громади, які отримували ці послуги. І рахунки, вони є неспіврозмірними, виставлені рахунки, на думку більшості голів громад, які за результатами міжмуніципальної співпраці можуть вже на сьогоднішній день надати конкретну оцінку, не є співрозмірними і не є об'єктивними. Чому? Тому що, в першу чергу, немає правильних фінансових розрахунків, немає економічного аналізу і немає, що найважливіше, підпису голови громади на цих розрахунках. Ясно, що розрахунки мають бути максимально об'єктивні, тому що це є частина фінансово-бухгалтерської звітності громади. І от коли просто є намальована цифра, а немає обґрунтування, що це за цифра і чому, от тоді виникає певна якась напружена ситуація, чим повинен голова або рада платити за ті речі, які до кінця не є обґрунтованими. І виникає питання так само і у жителів громади. Чому сплачено стільки? Тому що на сьогоднішній день і депутати місцевих рад, і жителі громад контролюють використання бюджетних коштів громади. І я скажу більше навіть, що на сьогоднішній день ті, які працювали за договорами міжмуніципальної співпраці, громади вже розглядають можливість створення первинної ланки медицини безпосередньо самостійно у них в громадах. Деякі громади йдуть іншим шляхом, вони шукають приватні медичні установи, які можуть прийти до них на територію. Прикладом є ті громади, які недалеко від Луцька розташовані, де можуть відкриватися приватні медичні центри. А чи можна, наприклад, аудитора зовні найняти, аби він зрозумів, чи суму виплат, чи вона відповідає дійсності, чи ні? Чи можна найняти аудитора зовні, на це має бути рішення ради. Тобто, якщо рада прийме рішення зробити аудит, здійснити, який підтвердить розрахунки, то тоді так. Але чи буде готова громада і той голова, який є організатором функціонування медичної ланки, і який є ініціатором підписання договору про міжмуніципальну співпрацю, такому аудиту, це ще також питання. Є приклад конкретної громади, і, можливо, ми через деякий час можемо говорити вже про конкретні результати, конкретні цифри, як далі, що вилилася така міжмуніципальна співпраця. Я говорю про Ківерцівську міську територіальну громаду. На сьогоднішній день не таємниця є, що і Цуменська територіальна громада, і Улицька територіальна громада, і Городищенська територіальна громада обслуговуються в Ківерцівській центральній районній лікарні.
А от які будуть далі вже наслідки їхніх розрахунків, ми подивимося і зможемо про це розмовляти трошки пізніше. Так, бо от коли ми нещодавно говорили з Олександром Преднецьким, очільником Молицької громади, він казав, що в них там не все гаразд тим, і ті цифри, які ті суми, які потрібно заплатити, вони з ними поки що не згодні і будуть певно суперечки стосовно цього. Ще хочу з вами вже закінчити тему з медициною, тому що розуміємо, що дійсно дуже багато ФАПів в різних громадах нині скорочують. Знову ж таки, немає фінансування, НСЗУ не оплачує роботу ФАПів, а виключно амбулаторій, умови не ті, як вже сказала пані Лідія. Як ставитися до цього? Закривають ФАПи, це однозначно погано. Закривати ФАПи краще закрити і надавати кращу допомогу в амбулаторіях. Чи все-таки тримати лікаря на місці? Лідія Михайлівна скаже це предметно, як це є в Іваничівській громаді, а я скажу, як це є загалом. Ми не називаємо це закриття закриттям, ми називаємо його оптимізацією. Для того, щоб правильно і ефективно використати бюджет громади, якщо аналітично ми прорахували, що закриття, наприклад, цього ФАПу дасть нам можливість надати кращі послуги на базі амбулаторії, яка знаходиться не так далеко біля цього ФАПу, для чого нам дублювати функціонал. Ми точно такі самі послуги надамо жителю громади, можливо, навіть і краще, тому що будуть кращі фахівці, в рамках фінансування НСЗУ. А не будемо утримувати той ФАП, який є застарілим, технічно-матеріальна база якого так само є застаріла, і під який ми не можемо залучити кошти, щоб утримувати окремий, вірніше, не можемо оформити пакет Національної служби охорони здоров'я. Ми на сьогоднішній день повинні думати про якість тих послуг, які будуть надаватися медичною установою для жителя громади, незалежно від того, чи це житель, завжди я про це кажу, чи це житель, який живе в центрі адміністративного центру громади, чи це житель, який живе у віддаленому старостинському окрузі, наприклад, від територіальної громади. Послуги мають бути надані на високому рівні, а закриття ФАПу цьому ніяким чином не заваджує. Якщо йдеться про оптимізацію, йдеться про економічну ефективність, йдеться про заощадження коштів громади. Лідія Михайлівна, як ви вважаєте? Скажу вам, знаєте, специфіка роботи фельдшера, починається робота якраз його не зранку. Якщо фельдшер живе в селі, люди щасливі, ті, що там проживають. Чому? Тому що тільки закінчується його офіційний робочий час, починаються виклики. Тобто наші жителі хвилюються тим, хто їм надасть невідкладну допомогу, коли це треба було зробити раптово і коли ця патологія не буде підлягати під той перелік, який обслуговує сьогодні невідкладна медична допомога, тобто швидка колишня наша, розумієте? І якщо ми знайдемо шляхи, як ця сама амбулаторія зможе оперативно обслуговувати ці виклики в вечірній час, от тоді, само собою, той самий спеціаліст, перебуваючи в самій амбулаторії, тобто напруга тоді в нашого населення, вона зніметься сама собою, тому що надання медичної допомоги буде своєчасне, кваліфіковане і оперативне. На жаль, сьогодні амбулаторії, я бачу, вони ще не готові до такої роботи в вечірній час, в нічний час. Розумієте? Можливо, це з часом по лінії НСЗУ воно якось владнається, влаштується, тому що це ж і доплати вечірні, це теж видатки. Але наші жителі, вони хвилюються, особливо старші люди, що буде, коли не буде фельдшера в селі, тому що буде гіпертонічний криз, чи буде якась потреба такої допомоги, яка не вимагає, не підлягає під виклик швидкої допомоги, де можуть їм просто відмовити. Тобто, от Лідія Михайлівна акцентує ті речі, на яких, до речі, не зупинявся жоден інший сільський, селищний чи навіть міський голова, коли йдеться про ургентні випадки. Ну, це залежить і від фаховості Лідії Михайлівни, тому що вона лікар за спеціальністю головної. Справді, про вечірні. Так, але це дуже важлива річ. Ми ніколи цього не враховували і не ставили ставку на ургентні випадки. А насправді над цим потрібно теж зосередитися. Дякую для Асоціації міст України, це теж буде важливий акцент на майбутнє. Одразу хочу сказати вам, ще наші телеглядачі, що ми чуємо всі ваші дзвінки, але не можемо всі прийняти через те, що не зовсім добрий зв'язок. Якщо телефонуєте до нас, то, будь ласка, відходьте від своїх телевізорів або давайте тихіше. Ваші питання ми почули і ще обов'язково озвучимо. Телефонуйте за номером телефону 0800 40 00 12.
перейдемо тоді вже до іншої сфери, поговоримо про культуру. Знову ж таки, вже, напевно, в останнє порівняю з Локачами, але ми були, наприклад, в одному з округів старостинських, Старозагорівському, де з трьох будинків культури залишився функціонувати лише один єдиний. І дуже багато людей в Іваничах казали про те, що, напевно, ми там знаємо досвід сусідніх громад, чи може бути подібне і у нас. Якщо говорити про оптимізацію, а не закриття такої культурної, так званої культурної сфери, то чи можна її чекати, чи вже щось, ну, чи вже не працюють люди, бо скоротили ставки? Ну, я вам скажу, у нас до такого ми в такому напрямку навіть і не ставили питання, тому що я прийшла працювати головою, коли фактично створений був центр культури. І всі установи, які є в селах, вони всі функціонують, люди працюють. То я вам скажу, по Іваничах, по Іваничівській громаді фінансуємо, платимо, враховуємо потребу людей. І я рахую, що в нас немає з тим проблем. Тобто закриття не буде, немає чого хвилюватися. Бо, кажу, мешканці дуже часто кажуть про те, що десь там в сусідній громаді відбувається, то, напевно, це чекає і нас. Знаєте, все залежить від того, хто працює і як працює. Бачила у новинах буквально місяць тому інформацію про те, що колишній будинок школяра хочете здати в оренду і отримувати від того, відповідно, дивіденди. Чи вже вдалося вам це зробити? І, в принципі, чи є попит на комунальне майно в громаді? Я вам скажу, ми стали раптово багаті, громада Іваничівська. Багаті чим? Багаті майном, яке треба забезпечувати теплом, забезпечувати кадрами, якщо відкривати якусь установу. В принципі, такий наш підход був, і депутати мене теж в цьому підтримали, що на базі, от саме, розумієте, є нюанс такий, що заклади, які були шкільними закладами, їх не можна просто віддавати в оренду. Бажаючих є багато, тому що це центральне приміщення, розумієте, це заборонено. Тільки після громадських слухань можна переводити в категорію, це нещодавно тільки прийнято таке закони відповідні, внесені зміни, але ми пішли іншим шляхом. Я поцікавилася, що цікавить наших мам. І чи багато наших мам возить діток в місто Нововолинськ на навчання в приватні структури. І виявилося досить багато. І ми самі зустрілися, зініціювали зустріч керівником. Є така фірма «Індіго», структура, яка десь в межах 450 діток навчається в місті Нововолинську. Ми запропонували їм попрацювати з педагогами, підготувати кадри, вивчити можливості їхнього функціонування в нас. Ви знаєте, воно нам практично вдалося. На сьогоднішній день вже пройшла процедура оренди, це навчальний заклад, це освіту вони надають, освітянський заклад рахується приватний. І наші дітки пішли навчатися. Це є вже групи 9-класників, є 3-4 клас. Наші дошкільнята з задоволенням вже маємо дві групи, має приватник. І ми фактично оживили наш будинок школяра. Він вже освітлюється, ми зробили архітектурну підсвітку, зробили поточний ремонт за кошти, звичайно, наші. І зайшли наші потенційні інвестори по ПДФО, тому що їхні заробітні плати, їхнє ПДФО піде в наш бюджет. Тобто, чим більше буде працювати там наших викладачів, які пройшли досить серйозний відбір в самого власника, це досить високофаховий викладач. І я вам скажу, ми з задоволенням, я бачу, коли ці вікна вже не темні, адже три роки вони підряд були просто темні в центрі. І воно тільки буде використовуватися під дитячий заклад. Плануємо туди частково забрати ще декілька гуртків, які є бюджетні. Це такий, знаєте, своєрідний дитячий центр. Це приємно. Дуже багато громад кажуть про те, що їхні комунальні приміщення нікому не потрібні, або ця процедура передачі їхня дуже довга і бюрократична. Чи, в принципі, приходять до вас з бажанням якесь комунальне приміщення орендувати? Я вам скажу, у нас є ще один навчальний заклад, який ми звільнився він. Приміщення саме, чому це було, був колишній гуртожиток, де навчалися 120 діток, коридори 1.5 метра, тобто фактично ніякого спортзалу суттєвого такого, щоб дітки могли займатися. Ми отримали, я вдячна обласній раді, особисто голові обласної ради, що все-таки нам майно комунальної власності обласної, колишні приміщення будинку школи-інтернату, це досить велика територія і досить великі площі приміщення, нам передали. Я вам скажу, якби батьки не підключилися, ми б ніколи не оновили існуючі приміщення цього будинку, цих приміщень, де сьогодні розмістилися 260 діток. У нас діти вчилися в дві зміни перших, четвертих класів. Це дуже важко було для батьків. І я вам скажу, коли я бачу щасливі очі цих діток, адже вони сьогодні
перший клас – 3 кабінети, другі класи – 3 кабінети. Вони по такому типу навчаються, як в Німеччині сьогодні будуються навчальні заклади. А оце приміщення, яке звільнилося, прийшов інвестор, хоче, ми хочемо йти в оренду і чекає цієї оренди, чому ми якраз проводимо процедуру оціночну, і вони готові йти на приватну автошколу. Це ще 12 робочих місць, так як вони мені доповіли. Це що стосується навчальних закладів. Що стосується іншого майна, я вам скажу, треба віддавати його в законі, звичайно, цього не передбачено, але щоб майно працювало, хай навіть 1 гривня оренди. Але, можливо, з часом це колись наші законодавці це зрозуміють і так зроблять. Оренда – це прибуток, це прихід в місцевий бюджет. Наші заклади, які нам передані були районною комунальною власністю, правда, ми стикаємося з такими речами, що окремі з них навіть не мають елементарних технічних паспортів. Вони не мають права власності. Це досить великі видатки, приходиться давати з місцевого бюджету, щоб це узаконити, виробити право власності, а тільки після того ми можемо його чи продати, чи в оренду передати. Є такі такі приміщення, які були на балансі ради, на жаль, вони років 15 не платили оренди. Ми ці факти виявляємо сьогодні і швидко виставляємо на продаж. Звичайно, що конфлікт, але його треба робити в законний шлях, вирішувати, мається на увазі. Оренда має йти в бюджет, земля має платитися. Ну, приміщення наші комунальні, практично вже процедура оренди на 50% проведена. Хто не платив оренду? Ми передамо ці документи в органи прокуратури. Гаразд. Про опалення хочу ще поговорити. Ми вже кілька програм поспіль не зачіпали цієї теми, але коли говорити про Іваничівську громаду, то що цікаво, що практично усі комунальні установи обігріваються тепловою енергією, яка виготовляється з альтернативних джерел енергії. Хочу, аби ви це пояснили. Наскільки я розумію, це якась компанія, яка надає ці послуги, але про яку саме джерела енергії, про які йдеться? Це, звичайно, щепа, як альтернатива використовується. В 2014 році фактично всі котельні газові були зупинені, в 2014 році вони були передані в оренду на 25 років, і на сьогоднішній день вони використовуються і працюють на альтернативному виді палива. Звичайно, що було досить тривожно, коли почали підніматися тарифи на газ. І я вам скажу, сьогодні ці власники, вони слідкують за ринком, значить це їхній прибуток. Тобто вони вже сьогодні, вони були на фіксованому платежі, це було 1790 гривень десь, а на сьогоднішній день вони вже перейшли на газовий тариф. Тобто вони прив'язалися до вартості газу. Якщо сьогодні в бюджеті вартість газу зафіксована, то я розраховую, що ця ціна має бути стабільна. Але є ризики. Ризики того, що, можливо, буде рости ціна щепи, і тоді вони захочуть піднімати знову вартість. Це йде переговорна процедура між нами, це не просто. Але я рахую, що якщо ми зараз пройшли процедуру переговорів і затвердили попередньо тариф 2400, то ми тепер будемо трошки інакше дивитися на ці речі. Тому що навіть власники, вони повинні ставити сьогодні таке обладнання, яке є економічне. Адже тарифи на електроенергію, вони зростають ще більшими темпами, будуть зростати після Нового року. Це говорить про те, що ми повинні добре рахувати наші бюджетні гроші і мати такі партнерські бізнесові відносини із тими людьми, які постачають нам теплову енергію, але разом з тим рахувати бюджет. Яка економія в порівнянні з там звичним для нас газовим опаленням в котельнях? Я вам так скажу, що сьогодні власник, орендар, раніше наших котельні, сам зрозумів. Зрозумів він, що йому потрібний газ, коли на вулиці середня температура, ну коли вже мінус 20, тоді щепа. Тому що якщо от ми починали наш будинок, нашу початкову школу опалювати, тому що була не заключені були ще угоди, досить висока ціна була, поки ми не ввійшли в цю ціну по НАК «Нафтогазу», то ми почали працювати по теплу з ними. Ну, я вам скажу, 1,8 гігакалорії, які нам подали, це майже 4 тисячі гривнів. Ну, температурний режим тих котлів, він не дає можливості його зменшити. Тобто починають котли плакати. Такий термін є в них. І це дуже невигідно бюджету. От якби вони мали газ і мали тепло,
але тоді ми регулювали, і ми ще мали на вході відповідні такі механізми, які регулюють подачу тепла в установу. Тобто я хочу мати 18 градусів, мені більшого тепла не треба, ми його відсікли, все решта тепло ваше. Тобто є моменти, за які сьогодні повинні змінити підхід, і навіть використання альтернативного видів палива. Має бути і газова котельник, адже це були газові котельні, які вони взяли в оренду. Тобто вони повинні повернутися і до газу, і до щепи, але на умовах таких добросовісних відносин з бюджетом. Скільки мільйонів ви витрачаєте на оплату комунальних послуг? Бюджетних установ. Так, бюджетних установ. Дивіться, в межах 7 мільйонів тільки саме теплопостачання, це якщо брати з центрального району лікарні. Це за місяць, правильно? Ні, це за опалювальний сезон. За опалювальний сезон. Але скажу наступне. От по установах я побачила, коли ми перейшли на тариф 2400, я побачила, що нам потрібно було перекрити, ми це зробили частково мільйон плюс мільйон. Для нас це тривожно. Це така ціна, де ще ми могли своїм бюджетом собі дозволити. Вже якщо буде ріст, тоді ми мусимо дивитися, які закладені розрахунки, скільки споживають електроенергії мотори, насоси і все решта, тому що вони теж повинні переходити на енергозберігаючі технології. Пані Мар'яно, хочу запитати вас, що робити громадам, аби не платити стільки? 7 мільйонів – це дійсно немало, але є громади, де і десятками рахуються ці цифри, і де тільки одна школа опалювання – це 4 мільйони за опалювальний сезон. Однозначно, енергозберігаючі технології – це раз, це утеплення шкіл, це входження в міжнародні проекти, які передбачають застосування енергозберігаючих технологій. Міста собі можуть це дозволити, тому що в містах є великий штат фахівців, проєктних менеджерів, які працюють над підготовкою проєктних заявок. Селищні громади тільки доходять до цього етапу. Сільські громади, не знаємо, чи вони дійдуть до наступного року до цього етапу, щоб працювати над пошуком різних міжнародних проєктів, які допомагають громадам оптимізовувати бюджетні заклади, школи, садочки, в першу чергу, шляхом їхнього утеплення за кошти міжнародних проєктів. Ми знаємо, як Луцьку всі школи майже на сьогоднішній день вже завершили процедуру енергозбереження за кошти проєкту НЕФКО. І ми очікуємо, що і інші громади так само будуть входити в ці проєкти по мірі необхідності і працювати з енергозберігаючими технологіями. Це раз. Друге, яким чином ще можна заощадити? Через застосування альтернативних видів палива. Альтернативних, тобто деякі громади переходять на пілети. Ясно, вони не є дешевими, вони так само постійно дорожчують, тому що це є ринок, відкритий ринок, де кожен сам купує і сам шукає максимально дешеві умови або максимально хороші, як Лідія Михайлівна сказала, партнерські умови в договорі, які передбачають надання послуг з обігріву і опалення бюджетних установ. Третій випадок. Це теж, до речі, те, на чому сконцентрувала нашу увагу Лідія Михайлівна, це встановлення індивідуальних теплових пунктів, де можна контролювати необхідну подачу енергії теплової на вході. Тобто, якщо збільшення підвищення температури відбулося на дворі, то тоді можна трошки зменшити подачу. Якщо дійсно заклад, наприклад, бюджетний, потребує температури 18 градусів, при температурі зовнішній в плюс 5 градусів, 18 градусів набагато менше потребує теплової енергії для того, щоб забезпечити і підтримати необхідний рівень температури. Але як громада може собі на сьогоднішній день дозволити встановлення індивідуального теплового пункту? Це також досить дорого. Раз, два, потрібно отримати технічні умови, потрібно отримати необхідні дозволи. І ми вважаємо, що має бути спеціальна державна програма, однозначно, тому що держава має бути включена в процес застосування енергозберігаючих технологій безпосередньо громада. Має бути зацікавлена в цьому, тому що це спосіб, якимось чином хоча б збереження бюджетів територіальних громад, які і так не є досить достатніми. Дякую вам за відповідь. Ми з вами говоримо про складні матерії, як я кажу. Ми запитали людей на вулицях Іванич, що їх цікавить в їхньому повсякденному житті, що би вони хотіли змінити, що з того вийшло, що ж відповіли нам люди. Зараз подивимось. Я живу на Цукровому, ну це селище, так якби. Там передбачено було біля школи ремонт дороги на Єрьоміна. На Єрьоміна. На Долинку до Сукаля.
Там нема дороги. Там, дійсно. Потяги не ходять і автобуси туди не хочуть ходити. Там дорога розбита вщент. Поки я живу там, то дорога хороша, маршрутки їздять, все добре. А де ви живете саме? Село Менчичі. Хіба що прийде бізнес, буде заінтересований відкривати якісь магазини, торгові центри. І на мою думку, і життя стане і вони чуються набагато краще. Для молоді бракує місця, бо нема де гуляти. Парк, наприклад. Парк більше для дітей, на мою думку. Качельки – це все. Щоб те все, що в нас тут є, всі установи. Люди, які тут живі, не їхали на заробітки, мали роботу собі, щоб все працювало. Так, ну, звичайно, розвивалося все як найкращим чином. Щоб запрацював цукровий завод, який стоїть вже 3 роки. От. А поповнення саме більше йшло від цукрового, від рахування від цукрового заводу. Це і для населення корма, жом, цукор. Ну, взагалі, підприємство, яке одне було в районі, таке, що були робочі місця. До речі, під трансляцією у Фейсбуці теж є питання щодо дороги до Долинки. То, думаю, з цього варто розпочати. Чи буде вона ремонтуватися? Якщо так, то коли? Я вам скажу, ця дорога була ініційована, це було звернення депутатське, навіть запит був депутатський, який проголосований був на сесії, це було на початку цього року. І я вам скажу, ми викликали, запросили до нас службу місцевих доріг, ми об'їхали практично всі дороги, ми переконали службу місцевих доріг, що ця вулиця Львівська, дорога, яка йде по вулиці Львівській, і Долинка, яка йде на межу з Львівською областю, тендер фактично вже проведений, вартість 4,8 мільйона, поточний дрібний ремонт передбачений. І ми чекаємо, щоб тільки був розподіл, в перелік ця дорога була включена. Всі необхідні документи були, що стосуються нашого ОТГ, подані. Ми готові були навіть на співфінансування вже в цьому році. Але все-таки переконали нас, що ці роботи краще робити навесні. Що стосується дороги, яка називається вулиця Єрьоміна, це дійсно дорога перед школою. Це була ініціатива попередньої влади цю зробити дорогу. Ми її продовжили, оскільки має бути право наступництво. То ця документація теж була зроблена. Ми почали проводити тендер, але, на жаль, сьогодні оці тендера, вони повинні чимось бути врегульовані. Не може тендер проходити 4-5 місяців зі скаргами, неодноразово в антимонопольний комітет, і сьогодні в аудит, і так далі. На сьогоднішній день договір мною підписаний на ремонт цієї дороги, заключені угоди на технічний нагляд і заключені угоди на авторський нагляд. І ці договори зареєстровані вже як юридичні зобов'язання. Починаємо дозвільні документи і будемо просити, щоб все-таки нас прислухалися, оскільки це школа, це дорога, по якій йде велика кількість діток в цю школу, це школа на території цукрового заводу, туди доїжджають дітки з навколишніх сіл, довозяться, туди приїжджає і наш автобус шкільний неодноразово на протязі дня. Я буду просити, щоб нас включили в цей перелік доріг. До нас телефонували щодо підприємства, яке висушує кукурузу, мовляв, те забруднює повітря. Можливо, ви більше про це розкажете? І кажуть, що люди там зверталися в екослужбу. Про що саме йдеться? Це питання неодноразово піднімалося і нам, і громадою. Це був і депутатський запит на сесії. 3 роки тому збудували великий елеватор. Це одне з бюджетоутворюючих підприємств. 20 людей отримало місце роботи, переважно це працівники, якраз жителі нашої громади. Підприємство сучасне, воно знаходиться в промисловій зоні. Ну, на жаль, коли ось саме проходить сушка кукурузи, на жаль, оці органічні відходи, які створюються, не всі утримуються при процесі самої сушки. До мене зверталися в екологічну інспекцію ще на початку року, але згідно чинного законодавства на сьогоднішній день так просто провести перевірку підприємства. І в законі чітко виписано, в законодавстві, що позапланова перевірка може бути здійснена тільки на підставі звернення жителя або декількох громадян, фізичних осіб. В даній ситуації при зустрічі була в мене на прийомі жінка, яка проживає поблизу цього підприємства.
Я їй рекомендувала особисто звернутися, і вони звернулися в екоінспекцію саме як фізичні особи. Була призначена перевірка, на сьогоднішній день дано приписи, ми розмовляли з директором цього підприємства, будуть вони технологічні знаходити моменти, щоб все-таки зменшити викиди органічних, хоча вони не є небезпечні, але це незручності для громадян, звичайно, є. Чули про цукровий завод і в сюжеті було… Чи говорили, можливо, чи вели якісь перемовини про те, чи є шанс, що він знову запрацює? Можливо, щось знаєте більше? Знаєте, наш Іваничівський цукор вся Польща возила до себе. Це найсолодший цукор, справжній цукор, який використовується в бджільництві. Сьогодні наші бджолярі, напевне, перші хочуть, щоб він відновився. А ми хочемо, тому що це дійсно бюджетоутворююче підприємство, це 300 було робочих місць. І це дуже важливо для громади, і для мене особисто, як для голови. Ми починалася перемовини, саме розмова із безпосередньо заступниками власника підприємства. Наміри в них є. Як вони їх здійснять? Конкретної розмови ще не було. Ми це все побачимо весною. Якщо все-таки буде розмова вестися про те, щоб наші фермери і наші громадяни використовували і посівний матеріал буряк цукровий, то значить цукровий завод має запрацювати. Це була б хороша новина, але дуже добре це, що його не розібрали, не порізали, не вивезли. Хоча я вам скажу, це дуже ємкісне підприємство щодо споживання газу. І ще колись, в 2012 році, велася розмова, щоб поміняти технологію, щоб це було і вугілля, і газ, там певна методика була, система, технологічне забезпечення. Ну чому воно не здійснилося, я не можу відповісти, це питання до власника. Про робочі місця ще говорили люди, чи дійсно людям ніде працювати? Я стикнулася буквально вчора на днях з такою ситуацією, що треба було просто технічного працівника. І ви знаєте, що людина відмовилася працювати на цій роботі. Чому? Тому що мінімалка. Сьогодні люди цінують розмір заробітної плати. І ми знаходимося в такій частині території Волині, де дуже близько кордон. Сьогодні можна розвинути і садівництво, і інші виробництва, але чи буде той людина задоволена тим рівнем заробітної плати? Тобто це ще говорить про те, що інвестор, якщо він хоче навіть зайти, чи він дасть ту заробітну плату, яку хоче наш громадянин. Чому? Наші працівники, люди їдуть, на жаль, за кордон, але вони отримують 15-20 тисяч заробітної плати. Важка робота. Але якби могли наші інвестори дати таку заробітну плату на території громади, то тоді би, я думаю, що це питання вирішилося. Вирішилося в плані того, що люди б нікуди не їхали, люди повернулися б тоді на Україну. Наші дуже люди працюють. За що тоді наповнюється, за рахунок чого наповнюється бюджет, якщо от ви кажете, що дуже багато людей виїздить за кордон? Ну, частка основна, я вам скажу, в цьому році нам вдалося б отримати додатково, по факту надійшло плюс 3 мільйона. Це не проста робота. Звичайно, що вона залежить від середньої заробітної плати. Це також був ріст, можливо, це рахунок цього ще. Ну, я вам скажу, великий нам дохід дає все-таки бюджет, наші бюджетні установи, тому що виплат підняття рівня заробітної плати – це збільшення ПДФО. Є такі моменти, як ПДФО від заробітної плати і плати за землю. Ну, стикнувшись з оплатою по землі, я думаю, ми почали цю роботу і будемо її продовжувати. Мене трошки дивує, коли ми не розпоряджалися землями за межами, так? Тепер ми побачили ці договори оренди. Ну, на жаль, ми виявили декілька випадків, де просто 500 гривень орендна плата. Це говорить про те, що є резерв, треба працювати над цим. Де взявся бюджет? Це щоденна клопітка праця всіх фаховців, фінансовий відділ, земельний відділ. Це перспектива, обов'язково має бути проведена інвентаризація земель, це теж дасть значні надходження. Пані Мар'яно, якщо говорити про фінансовий стан громади в порівнянні з іншими, що можете сказати? Це нормальний, дуже типовий, хороший фінансовий стан для Іваничівської територіальної громади з хорошим потенціалом, з тим, що, як ми бачимо, що об'єкти комунальної власності передаються в оренду, вони не продаються, а це означає, що вибудовується стабільність надходжень орендної плати. Звичайно, що і інвентаризація земель
які перебувають в комунальній власності, особливо за межами населених пунктів, воно так само дасть можливість пізніше в майбутньому оптимізувати передачу в оренду і отримання орендної плати, належної орендної плати за ці землі. Мало я на сьогоднішній день знаю громад, які працюють над інвентаризацією земель на завершальному етапі. Всі тільки почали, хоча можна було починати і раніше, але всі очікували передачі земель за межами населених пунктів, а ДЗК затримувало цей процес. Тобто тут є і частина вини держави, що громади на сьогоднішній день не сильно стоять на ногах в частині отримання надходжень за рахунок передачі в оренду земель комунальної власності. Це раз. Два. Багато земель не є офіційно введені в державні реєстри. Дуже багато плутанини на кадастрових картах. Це все також ускладнює можливість громад правильно адмініструвати цими землями. Що ми будемо говорити за Іваничівську громаду, якщо навіть Луцька громада так само зіткнулася з проблемами, пов'язаними із тим, що на кадастрових картах не всі земельні ділянки функціонально правильно позначені. І відповідно і Луцька територіальна громада не може правильним чином вже от сьогодні почати адміністрування цих ділянок і передачу їх в оренду. Для, говорячи теж про фінансовий стан громади, питання видатків і видаткової частини, і дохідної частини, наскільки збалансоване, в Іваничівській громаді збалансоване. Питання видатків на утримання апарату селищної ради так само дуже, я б сказала, скромно виглядає в Іваничівській громаді, тому що апарат не є великим, попри те, що це селищна рада. Не сільська рада, а в нас на Волині є сільські ради, які мають набагато більший апарат. Чотири заступники чи п'ять навіть, я знаю, так, сільських рад. Іваничівська. Лідія Михайлівна скаже, скільки людей працює офіційно в Іваничівській селищній раді? Посад 41, я вам скажу, ви сказали за оптимізацію. Перше, з чого я почала, це, звичайно, із тих структур, що треба, щоб вони адміністрували ці всі речі правильно. І я вам скажу, наслідки ми маємо позитивні. Знаєте, в чому? Що ми зменшили сьогодні видатки з 31% на утримання апарату до 26,9%. До 26,9%. Критична 30%. А я знаю такі громади теж, і залишні в тому числі, де до 40, а то і 60% доходить ці видатки на утримання апарату ради. Як думаєте, в якому напрямі потрібно розвиватися громаді? В якому напрямку? Громада розташована біля кордону. Це 30-кілометрова зона. Це вже відкриває певні можливості для громади співпраці із сусідньою республікою Польща. Ну і ви маєте місто-партнер у Німеччині. Я думаю, що важливо для нас, для всіх волинських громад провести економічний форум, але економічний форум не для галочки, а економічний форум з тим, щоб зібрати зацікавлених інвесторів в Польщі і в Німеччині, хоча б, ми не будемо далеко заглядати там на інші держави, привести їх сюди, привести, показати чітко території, які можуть бути використані ними в рамках різних договорів за співпрацею. Запропонувати конкретні умови співпраці і підтримки. Тут має бути включена і велику роль відіграти і обласна рада, і обласна державна адміністрація. І таким чином, через отакі чіткі точкові форуми, ми зможемо залучити інвесторів на території прикордонні в першу чергу. І допомогти нашим громадам. Це не тільки Іваничівська селищна рада, ми маємо теж і громади, які лежать і розташовані біля кордону, які потерпають на сьогоднішній день від закриття шахт, і в яких дійсно будуть великі труднощі перехідні в цьому періоді внаслідок закриття шахт. Це і Литовиська сільська громада, це і Поромівська сільська громада. І якщо ми так будемо іти навколо кордону, аж до Вишнівської територіальної громади. Ясно, що ми зможемо допомогти нашим громадам через проведення таких економічних форумів і через реальний, конкретний пошук інвесторів. Але для цього, що потрібно зробити для цього? Ну, я б сказала, зовсім небагато. Перше, це кожна громада має вибудувати чітку пропозицію і стратегію зі смарт-спеціалізацією, тобто, що вони пропонують і що вони хочуть. Далі ми мусимо пошукати, попрацювати добре протягом, можливо, місяця-двох, пошукати тих потенційних інвесторів, які у цій сфері працюють за кордоном.
Бажано також у 30-кілометровій, це Люблінське воєводство, доходячи до Заморського воєводства, пошукати партнерів, зібрати їх, запросити на форум, провести їх по громадах, не просто сіли, поговорили, а провезли, показали і пропрацювали всі можливості. І от тоді, я думаю, що будуть конкретні результати. Яких інвесторів ви б хотіли бачити в своїй громаді, щоб вони чим займалися? Ну, по-перше, для того, щоб зайшов інвестор, має сказати, чи в нього чисто екологічне виробництво. Це дуже важливо для нас, тому що я бачила ці випадки колись по місту Нововолинську, де на нашій території могли розвиватися виробничі бази певні, але наслідки могли бути досить плачевні. Через це треба, щоб вони до нас йшли з чистим виробництвом, щоб це було екологічно безпечно, але разом з тим наші люди могли б там заробляти досить достатньо рівня заробітну плату, а це надходжа на місцевий бюджет. Йдеться про легку промисловість, правильно? Абсолютно правильно. Справа в тому, що львів'яни нас це перехопили. В них є певні виробництва, де вони це вже мають і не пускають на нашу територію. Ми маємо, завдяки, от, що проводиться велике будівництво, от, доріг, ця дорога, яка от з'єднує Іваничі, наприклад, з містом Новолинськом, це вже 10-хвилинний доїзд. Це дуже зручно, дуже швидко. І я вам скажу, інвестор може зайти вже в Новолинську, він вже практично має більшість таких підприємств. А от для них, я думаю, буде цікава саме наша Іваничівська, там Поромівська сторона, чи Литовиш і так далі. А що стосується взаємодії з закордонними партнерами, я вам скажу, нам вдалося в цьому році завдяки співпраці з німецькою стороною. Вони нам для лікарні вже закупили по програмі за 1,5 мільйона. Це УЗД-новий апарат, досить високого класу і експертний варіант. Так що ми вдячні їм, співпраця в нас вже така є. Вже на сам кінець, що б ви хотіли зреалізувати у найближчий час? Що для вас є пріоритетним? Пріоритетне є ці напрацювання, які ми працюємо вже цілий рік. Це, ви розумієте, що на сьогоднішній день велике значення надається теплоенергозбереженню. І ми готові по проєкту по утепленню нашої великої школи. Готовий проєкт, це 6,7 мільйона. Це завершити енергозберігаючі заходи по даху цієї установи, де теж ми готові йти на любі значить, конкурси, на любі обговорення. Ми готові з документами повністю. І, звичайно, що дуже мене хвилює сьогоднішній день, оскільки харчування дітей має бути на першому, кажуть, рівні, на першочергової уваги, я б хотіла, щоб наші харчоблоки, які сьогодні ці гроші затверджені вже передбачені в державному бюджеті, ми теж готові з великим проєктом і працювати, щоб наші діти їли не смажену тільки котлету, щоб вони мали можливість парових наших виробів, харчування, щоб їхнє було безпечне. Що стосується нашої громади в цілому, скажу, основне – зберегти ці установи, які є, щоб запрацювали заклади, які були колись закриті навіть, я вам скажу, припинили свою діяльність. Чому? Тому що люди мають зайнятість мати. Поки що я його бачу тільки в бюджеті. Дякую. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую, що погодились і доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам, наші телеглядачі, що були з нами протягом цієї години. Це була програма «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Дивіться нас уже наступного четверга. Можливо, ми будемо говорити саме про вашу громаду.